Так як усі питання порядку денного були детально розглянуті та обговорені на депутатському дні, жодних зауважень під час голосування не було. Деяких пояснень від голови Селидівської міської ради потребував лише пункт щодо згоди про добровільне об'єднання територіальних громад. Перспективний план цієї адміністративно-територіальної реформи представив Кабінет міністрів України. Карту нам прислали, но сьогодні йдуть різні дрязги. Заложено первоначально, добровольно. Поэтому мы никого на аркане не тянем. Кто, какая громада желает присоединиться в ближайшее, без разрыва территории, того мы примем. У результаті ініціативи Селидівського міського голови добровільно мають об'єднатися майже 50 міст, селищ та сіл з різних нинішніх районів. Немножко Мар'їнського району, немножко Ясиноватського району, Красноармейського району, Новогродовка і ми. А вот это будет оставаться отдельно? Нет, это будет у нас Горняк и Кураховка относятся к нам. Ну, это же, понимаете, это все предварительно, это первые шаги, это начало, будет еще корректироваться, это однозначно. Может, где-то кто-то не согласится, где-то здесь, но обязательно это будет территория, смежная территория обязательно должна быть. Ініціативу ретельно розглянули під час громадських обговорень. І, зваживши все, у Селидовому погодилися на утворення громади. Пропозицію про об'єднання надішлють до міст, селищ та сіл майбутньої громади. Слід зазначити, що деякі сільські ради вже виявили бажання приєднатися до Селидового. Сьогодні з'явила Краснянська громада, тому що багато претензій там є по сесіям скоропалітельним і руководство района нынешнее пытается запугиванием, шантажом там, сохранить этот район. І цієї суботи жителі Красненської громади планують провести зібрання і запросили до обговорення представників Селидового. Утім, деякі населені пункти планують утворення окремої громади. І селидівський голова знову наголосив на добровільності. Новогродовка почала активну роботу. Наш депутат Панков присутствує, написав там ко мені звернення, що Камушовка хоче йти в Новогродовку. Будь ласка. Після цього депутати обговорили організацію роботи на виконання закону про декомунізацію. Так, у місті виявлено 94 вулиці, назви яких доведеться змінити. Це бульвар Октябрьской революції, вулиця Артема, вулиця Карла Маркса, Кірова, Комсомольська, Котовського, Красноармійська, Крупської, Куйбишева, Леніна, Піонерська, Свердлова, Советська, Фрунзе, Фурманова, Чапаєва, Щорса, а також в Вишневому вулиця Димитрова і Калініна і в Комишівці вулиця Свердлова. Тож депутати затвердили склад комісії, яка впродовж 2 місяців вивчатиме громадську думку щодо перейменування вулиць, бульварів та демонтажу пам'ятника Леніну. За підсумками і з урахуванням пропозицій громадськості, відповідні проекти будуть підготовлені на розгляд сесії.